З 5-річною донечкою Олександрою Марія Пиндик до інфекційної лікарні потрапила після звернення до педіатра. У дитини в 3 часа ночі почалась дуже рвота і головний біль. Температура. Ми визвали зранку педіатра, і нас педіатр направив з підозрою на менінгіт. Ми приїхали в лікарню, нам підозра підтвердилася, і ми вже так лежимо вже 12 днів тут. Вже нам краще набагато, зробили сьогодні повторну пункцію, все хорошо. Ждемо, коли вже нас випишуть додому. У цьому році на Хмельниччині медики спостерігають ріст захворюваності на менінгіти. Дітей хворіє більше, ніж дорослих, каже заступник головного лікаря Хмельницької інфекційної лікарні Нінель Марцонь. Якщо ми порівняємо, то в прошлому році взагалі за весь рік захворіло 43 чоловіка. А в цьому році, от на даний момент, ми вже маємо 103 чоловіка. Дорослих серед цих захворівших 36, всі остальні діти. З тих, що захворіли, нам дали розшифровку, етіологічну розшифровку менінгітів, і вже маємо 15 випадків підтверджених ентеровірусних менінгітів. Симптоми менінгіту схожі на симптоми ГРВІ. На початковій стадії хвороби розрізнити важко. Менінгіт дуже схожий з любою вірусною інфекцією на початку. Тобто це висока температура, це болі в м'язах, це головний біль. Але відрізняється він тим, що головний біль, він буде більш тривалий, упорний. І якщо навіть ми даємо знеболюючі, до полегшення стану це не призводить. Ще однією хворобою, на яку медики фіксують підйом захворюваності в рази, є кір. Хворіють дорослі і діти різного віку. Відповідно до даних останньої сводки, у нас вже зареєстровано 884 випадки кору. А за весь минулий рік ми зареєстрували 11 випадків кору. З 884 хворих 403 дорослі, 481 діти. Серед захворілих 731 особа були госпіталізовані. Це практично 82%. Зараз в інфекційній лікарні, каже Нінель Марцонь, пацієнтів більше, ніж завжди. На кір ми сьогодні маємо 14 пацієнтів, з них 6 дорослих, остальні – діти. З города 6 пацієнтів, остальні – з районів області. Якщо в тому році на кір в стаціонарі була пролікована одна дитина, то вже на цей період, що ми зараз маємо, в нас проліковано 328 людей. З них третина дорослих, остальні – діти. Що ж до ситуації з зростанням кількості хворих на кір на Хмельниччині, то головний педіатр області Лариса Добровольська каже, це наслідок несвоєчасного щеплення або його відсутності взагалі. Ситуація по інфекційних захворюваннях, зокрема по кіру, у нас є, досить неблагоприємна. Тому я наголошую ще раз, що нам необхідно терміново подолати всі ті верстви населення, які не мали щеплень, максимально охопити щепленням дітей раннього віку, для того, щоб запобігти виникненню в подальшому захворювань інфекційних. Вакцин достатньо, тому і доросле населення має право на щеплення від кору. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.